Безсумнівно, Закарпаття багате об'єктами народної архітектури і народного мистецтва. З-поміж них яскраво виділяються дерев'яні храми. І особливо церкви так званої мармороської готики. Серед них – Свято-Миколаївська в Сокирниці. Проїжджаючи село Сокирниця на Хущині, неможливо не звернути увагу на дерев'яний храм, який знаходиться в центрі населеного пункту. Свято-Миколаївська церква розміщена тут вже більше 300 років, хоча першопочатково була зведена на Виноградівщині в селі Тросник. Церква Святого Миколи Чудотворця – справжній шедевр дерев'яної сакральної архітектури. Один з найстаріших храмів нашого регіону був зведений ще в 17 столітті й тривалий час служив громаді Тросника. Проте на початку 18 століття божниця перекочувала в Сокирницю. У 1704 році громада села Сокирниці викупила або обміняла церкву за сіль, скоріш за все, у мешканців села Виноградівщини. І на відстані близько 50 кілометрів церква помандрувала або її частини в нашому краї. Тут її звели на початку 18 століття, якраз ось у формі хати, хижі хати або хижі церкви. А вже в 1770 році після зведення дзвіниці була проведена реконструкція і храму. В ході тих робіт церква набула сучасного вигляду. Висока вежа трохи звужується до гори і завершується арками голосниць. З чотири схилого шатра виростають чотири малі вежки і високий шпиль. В архітектурі це вбачається як релігійно-духовна особливість, тому що саме шпилевидне завершення є уособленням Господа Ісуса Христа. Чотири маленькі вежки, як чотири євангелісти, від яких маємо благу вість, святе письмо, тобто Євангелія – Матфей, Іоанн, Лука і Марко. Зводили церкви місцеві майстри, які будували для населення житла та інші господарські споруди. В сакральному будівництві вони досягли своєї майстерності і могли показати найкращі елементи різьблення та декору. Це ось декоративно різьблений портал, вхід у саму церкву, в її падебиниця, далі в неф. Ну і, звичайно, якраз ось коли заходячи у храм, треба побачити, що входи були зовсім невисокими, я зросту 170 сантиметрів і вже схиляюся. Йде уособлення поклоніння, покаяття і заходження в храм Господнім перед лицем Господа. Всередині храму з автентичного інтер'єру залишилось не так багато. Причин кілька, і вони відомі всім. Після встановлення на Закарпатті радянської влади доля греко-католиків була вирішена. Протягом 1947-49 років їх буквально знищували. А храми або передавали православним громадам, або переробляли для використання під інші потреби. В кращому випадку – музеї. Свято-Миколаївську церкву у Сокирниці закрили, попередньо розграбувавши. Адже наразі невідомо, куди поділися ікони та церковний інвентар. Збереглося до наших днів не так багато. На тумбах при вході у сам вівтар це зображення Феодосія і Антонія Печерських, позаду яких ось теж відніється шпилевидне завершення дерев'яної церкви, а також хрещення Ісуса Христа Іоанном Хрестителем на річці Йордан. Ось це такі, напевно, найдивніші, як і дослідники кажуть, фрагменти зображення релігійно-духовного в цьому Свято-Миколаївському храмі села Сокирниця, де ми знаходимося. Зверніть увагу на залишки ДСП. В радянський час, аби прикрити розписи на релігійну тематику, зсередини увесь храм оббили цим матеріалом. З одного боку, це був порятунок для розписів, і їх не знищували. Однак через прогнившу покрівлю в храм затікала вода, і більшість фресок знищила пліснява. Декілька десятиліть церква промокала, покрівля не була замінена, а сама дерев'яна покрівля, ось там шингля, може простояти, протримати 35-40 років, а далі потрібно її заміняти. Таким чином, звичайно, відбувалося підтікання, гниття, цвіль, і це дуже пошкодило внутрішній інтер'єр. Тим не менше, з легалізацією греко-католицької церкви в храмі відновили богослужіння. До 1997-го, поки поряд не звели новий храм. Відсутність коштів громади, а також інтересу в держави мало не знищили пам'ятку народного зодчества. І вже дійшло було до такого стану, що коли падав дощ, то всередині в храмі просто на стелі, на землю лилася вода. І лише нещодавно дах вдалося замінити, попередньо врегулювавши купу бюрократичних питань, перечекавши зміни кількох влад та дочекавшись стабілізації валютних курсів. Існувала дуже велика бюрократія, багато документів, влада мінялася, курс долара мінявся, бо кажуть ті організатори, які бралися за цю роботу, ми закладали кошторис на одну суму, через рік треба було другу суму.
Держава каже, ми не маємо на сьогоднішній день коштів для того, щоб вам допомогти. Не можна розібрати і так залишити. Якщо розпочав роботу, її треба обов'язково завершити. Але дякувати Богові, знайшлися кошти, якось та справа зрушилася з місця, і десь у 2017 році ця справа була завершена. Наразі основні реставраційні роботи в храмі здійснені. Двічі-тричі на рік тут проводять богослужіння. Кажуть, що могли б і частіше, проте через відсутність у церкві електрики це зробити складно. Якщо ж її проводити, це потребує значних капіталовкладень, яких громади наразі, на жаль, нема. Хоча не менше, ніж відсутність коштів, їх відштовхує бюрократична тяганина. Тепер триває ремонт дзвіниці. Разом з тим, чимало жителів Сокирниці долучаються до облагородження території церкви. Нещодавно тут встановили підсвітку, аби гордість села було видно не лише вдень, а й вночі.